Тепер про іще маємо повідомлення важливі. Національне агентство з питань запобігання корупції виявило необґрунтовані активи на майже 4 мільйони гривень у правоохоронця. Мова йде про начальника управління боротьби з наркозлочинністю головного управління поліції у Києві. За даними НАЗК, родина спочатку прокрутила оборудку з автомобілем за 700 тисяч гривень, потім придбала земельну ділянку в Київській області за понад 3 мільйони гривень, а до цього ще й дві квартири у столиці. НАЗК встановила, що заощадження та загальні офіційні доходи працівника поліції, його матері і дружини значно нижчі за вартість оцих набутих активів.